365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 14 травня 1905 року у Севастополі відкрилася панорама «Оборона Севастополя» – робота видатного художника-батареїста Франца Рубо. Сьогодні це єдина панорама в Україні та одна з найбільших серед 60 панорам у світі. Її довжина складає 11 метрів, а висота – 14 метрів. Площа предметного плану складає 1000 метрів квадратних. Роботу над полотном художник розпочав ще в 1901 році. В основу зображення був покладений найбільш яскравий епізод оборони Севастополя під час Кримської війни 1853-56 років – бій на Малаховому кургані. 6 червня 1855 року 75 тисяч російських солдатів змогли відбити наступ 173-тисячного англо-французького війська. Для того, аби найбільш точно зобразити ті події, Рубо вивчив багато історичних документів, розмовляв з очевидцями, відвідував сам курган. На історичному бульварі в Севастополі для панорами за проєктом інженера Енберга побудували окрему будівлю, де 14 травня 1905 року і відкрилася виставка. Проте у роки Другої світової війни 25 червня 1942 року під час нападу фашистської авіації панорама загорілася. Врятувати вдалося тільки дві третини картини. Відновлювати панораму почали лише після війни під керівництвом академіка живопису Володимира Яковлева. 19 художників працювали над картиною протягом 3 років, а вже 16 жовтня 1954-го до столітнього ювілею героїчної оборони Севастополя у відновленій будівлі панорама знову відчинила свої двері для відвідувачів. 14 травня 1927 року народився письменник і педагог Наум Осташинський. Свою діяльність розпочав у післявоєнний період, коли в 1949 році організував дитячу художню студію. Тут Осташинський навчав малюванню, а роботи його учнів відправлялися на виставки і успішно займали призові місця. Уже в 1959-му студія Осташинського була нагороджена медаллю ЮНЕСКО. Дитячу студію відвідували багато видатних діячів. Наталя Ужвій, Борис Олійник, Микола Амосов, Ігор Шамо, хор імені Верьовки, ансамбль «Берізка» та інші. Крім плідної творчої роботи у сфері мистецтва, Осташинський зробив значний внесок у розвиток педагогічної науки, написавши кілька книг про естетичне виховання підростаючого покоління, поради молодому скульптору, вогненні фарби та інші. У співавторстві з Сухомлинським була видана робота «Ми продовжуємо себе в дітях». Діяльність Наума Осташинського була відзначена медалями Миколи Островського, Антона Макаренка та Комітету захисту миру. Пішов з життя великий педагог у 2004 році. Заснована Наумом Осташинським дитяча художня студія зараз носить його ім'я. 14 травня 1913 року народився український письменник, перекладач, літературний критик, режисер та видавець Ігор Костецький. Закінчив 7-річну школу і отримав театральну освіту. Після навчання працював режисером в Ленінграді, Москві та на Уралі. Перед німецькою окупацією території СРСР Костецький переїхав до Вінниці, де увійшов до літературних кіл та познайомився із західним модернізмом. У 1950-60-х роках Костецький був головним редактором ілюстрованого журналу «Україна і світ». Творчу діяльність Ігор Костецький почав з опису театральних постановок. Потім були написані роман «Мертвих більше немає», повісті «День святого», «Мій третій Рим», збірки оповідань «Там, де починається диво», розповіді про переможців, п'єси та інші літературні твори. Костецький багато часу проводив в Німеччині, де був членом пен-клубу Товариства Шекспіра і Товариства Теяра де Шардена. Помер письменник 14 червня 1983 року в німецькому Швайкгаймі. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.